театр цікавий тим, що усе відбувається тут і одразу, не переписується і більше не повториться. Емоції, які є, вони справжні, живі, і, звичайно ж, ті емоції передаються глядачеві для того, щоб вони могли замислитись багато про що. Сьогодні говоримо про театр. І до нашої студії ми запросили двох цікавих чоловіків. Це Віктор Шевченко, завідувач літературно-драматургічною частиною Дніпровського національного українського академічного музично-драматичного театру імені Шевченка. І вітаю. Юрій Бєднік, головний диригент, заслужений діяч мистецтв України Дніпровського національного українського академічного музично-драматичного театру імені Шевченка. Добре. Тож дуже добре, що ми сьогодні маємо змогу говорити з вами про театр. Це справді ви такі ключові особи у театрі. Це люди одні з ключових, звичайно. Так, без вас дійства не було б. Тому хочеться і про це поговорити, про ваше життя в театрі, і про те, чим же живе зараз театр взагалі. І справді скоро вже 19 жовтня ми побачимо новий сезон, і хотілося б дізнатися, що ж там буде, до чого готуватись. Так. Абсолютно правильно ви сказали, 19 жовтня ми відкриваємо одноразово і наш 102-й сезон театральний, і фестиваль «Феєрія Дніпра» виставою, історичною драмою під назвою «Свічене весілля» відомого українського класика Івана Кочерги у постановці заслуженого діяча мистецтв України, київського режисера Юрія Кочевенка, художник Олексій Вакарчук. Це така історія трагічного шаленого кохання Івана Свічки до Миланки. Події відбуваються у Київській Русі у 16 столітті. Також уже скоро новорічні свята, і тому ми готуємо казку до Дня Святого Миколая. Вона буде називатися «Про що нашептала зірка» за п'єсою «Подарунки Святого Миколая» Валерії Воробйової. Постановка режисер-постановник Лідія Кушкова, народна артистка України. Також ще одна казка у це планах. Для дітей, так? Це для дітей, звичайно, але і дорослим буде цікаво. Як завжди, як казала казки Леонтьєва, цікавлять добрий усі. День, уважаємо взрослі і дорогі діти. От, тому казки, вони цікаві всім, і дорослим, і дітям. «Чарівник смарагдового міста» – відома казка, буде ставити наш актор Ігор Тамілов. Музику пише зараз уже до цієї казки Юрій Юрійович Бєднік, наш головний диригент. Пане Юрію, справді настільки цікаво, от ми так плавно перейшли до вас, бо про вас заговорили. Ви пишете музику, і це ж треба її придумати. Це все треба з тими подіями якось споріднити і написати потім музику така, щоб вона і захоплива була, щоб всім сподобалась, і щоб люди якось під емоцію ту якраз попало, щоб туди втрапило, в цю емоцію, так? От чи це важко вам схопити одразу, чи, можливо, вдається через деякий час готуватися якось потрібно? Як ви це робите? Чесно, по-різному буває. Буває, що музика сама йде від тебе. От побачив текст, на який треба написати музику, або побачив п'єсу, і музика сама в тобі народжується. Сидиш за фортепіано, і все виходить. Буває, звичайно, що сидиш один день, другий день сидиш, і нічого не виходить. А потім щолк, проснувся зранку, і музика готова. Це творчий процес, тому це і не можна так передбачити, получиться зараз, не получиться зараз. Буває так, що от я ще писав, крім от «Смарагдового міста», казку «Пепі Довга Панчоха», режисер Лідія Кушкова, народна артистка, і також її казка «Пан Коцький». В принципі, нам з нею було легко дуже працювати, бо я приношу матеріал, вона говорить, так, це добре, це бабка таке не заспіває, можете ще зробити інше? Добре. Наступний день приношу інше, о, це підходить. Актори заспіваєте? Заспіваємо. Все хорошо. А коли буває таке, що ти не можеш контактувати там з режисером або з акторами, то тоді важче, бо ти вже матеріал написав,
І ну, ти написав його так, як ти вважаєш за потрібне. А приходиш, актори потім говорять, а ми це не заспіваємо, а тут ми, нам ніде дихання взяти. От. І ну, це от, ж буває... ще треба з ними радитись, наскільки ваша музика підходить до їхнього співу. Виходить так. Да. Тому що от, буває композитор, це ж теж шалені люди, композитор. Він, що душа народить, те воно і пише. От. І от іноді буває от такі... Хоча ну, це все вирішується. Переважно швидко. Співпадають ваші думки. Я знаю, що... Ну, які там вокальні здібності того чи іншого актора, знаю, хто на яких ролях, тому ну, це відносно легко. Я думаю, що це справді дуже, дуже складно, надзвичайно складно, бо треба вам і думати про п'єсу, і про казку, про ту ж, наприклад, там пан Коцький, і про головного героя, і ще й про тих людей, які будуть співати. Тобто ще ну, й так, акторів, так. І дивитися, і думати, які у них дані є, щоб все це співпадало. Це важко, але це, чесно говорю, дуже цікаво. Це, ну, творчий процес, він завжди дуже цікавий. Який би він важкий не був, це творчість. Це от як не мішки розгружати. Як і переклад, до речі, віршів. От Маріцу я здійснив переклад у 12-му році. От зараз доручили мені переклад зробити і п'єси, і віршів до цієї казки «Чарівник Смарагдового міста», який я переслав Юрію поштою, над яким. Тобто буває, не йде. Не, це ж не треба думка, не рима. На українську мову, ну, звичайно, з російською, так, на українській, так, ритмі, що по ритму, по розміру, ну от. Тому так, так от у мене, ну, подивимося, як вийшло. Глядачі, глядачі оцінять. 19 грудня це буде прем'єра у нас до Святого Миколая, про що нашептала зірка, а «Чарівник Смарагдового міста» буде пізніше до новорічних свят. Угу. Це вже до новорічних свят, все це ви будете готувати, так? Так, ще про прем'єри. Угу. Значить, зараз ідуть репетиції. Олександр Варун, режисер, такий молодий, цікавий, ну, середнього віку, вже досвідчений, ставить зараз за виставу таку комедію, сучасну комедію на військову тему, яка має назву «Пригоди небравого солдата Шрамка» за творами Віталія Запеки. От, буде цікаво. А В'ячеслав Волконський репетирує за своєю п'єсою, він і написав, «Коло світла». Це така алегорична, фантасмогорична драма, в якій піднімаються такі теми, як злочинність, проблеми злочинності, наркотиків, проблема, тема батьків і дітей, шкільні проблеми і таке інше. Така сучасна постановка. Сучасна, так. Виходить, що є і ті режисери, які можуть зараз запропонувати глядачеві подивитися свої власні авторські твори, так? Є у нас такі, так, творчі люди в театрі, окрім Волконського. Лідія Степанівна Кушкова, народна артистка України, поставила бал. Вистава-концерт, в якій головною постаттю виступає Тарас Григорович Шевченко, молоді роки його. Вона написала цю п'єсу. Також вона написала «Пан Коцький», про який згадав Юрій, казку за народними мотивами у віршах, і казку «Коза Дереза». Вілен Головко поставив на малій сцені за творами Шевченка свою моновиставу «Повернення до раю», а заслужений працівник культури Марина Олександрівна Проценко на малій сцені поставила дві вистави, теж за Шевченком, «Била з птахом змучена душа», іде у нас у репертуарі вже декілька років, і ось прем'єра минулого року «За надмірну любов» режисера Лідії Кушкової на основі творів відомої Марії Матіос. Вона теж і частина твору, її авторства, її інсценізація. Мова йде про людей, які на початку 90-х
боролися за свободу України, за незалежність. Це Іван Шулик, це Валерій Іванович Ковтуненко, поет, народний артист України, Іван Сокульський, поет, який, на жаль, після побоїв немає, його пішов із життя. Ось такі авторські, такі. Ну і Юрій Юрійович Бєднік створив два концерти. Угу. Він виступив як автором ідеї і аранжувальником. Це світові кінохіти, а для дітей «Мультіленд» концерт називається, для підростаючого покоління. «Мультіленд». Цікаво, а це просто по мотивам мультфільмів, мабуть? Ну, це аналог як кінохітів, кінохіти для дорослого глядача. Ну, як би, граються саундтреки, на екрані показується відео з них. А це для дітей. Ну, плюс там ще деякі інтерактиви, ведучі проводять з дітьми невеликі інтерактиви, там на знання нот, на знання музичних інструментів. Ну, таке, корисний для дітей, повчальний корисний концерт для дітей. В принципі. Ну і чим його плюс, що сучасні мультфільми, там Рапунцель, Моава, от, ну, всі от там, вони знають цю музику. Так, діти ж приходять, вони ж самі співають з задоволенням. Так, коли їх там питаєш, а як звати мишеня, котрий от був шеф-кухарем, вони говорять, рататуй, рататуй, а ні, не рататуй, його звали Ремі. Ну, як би, на такі питання. Ще забув щодо концертів, значить, є авторський, у нас є актор Ігор Кирильчатенко, він учасник бойових дій на сході України. І він автор ідеї, автор сценарію вистави концерту «Ангели тебе оберігають», абревіатура АТО, яка у нас іде з 16-го року. Диригент, аранжувальник теж Юрій Юрійович Бєднік. Ну і також всі інші концерти, які у нас з Україною в серці, до Дня Святого Валентина. Пам'яті жертв Голодомору. Пам'яті жертв Голодомору. Ну, да, багато, ось які постановки залишаються постійними, незмінними? Класика. Є вони такі, от класика, так? Класика. Постійні, тобто ті, які давно в репертуарі у нас, я скажу. Це, якщо ми беремо українську класику, це «Сватання на Гончарівці», «Наталка Полтавка», «Назар Стодоля», «Лісова пісня», «Доки сонце зійде, роса очі виїсть». Нещодавно було поставлено, так, це я назвав Лідії Кушкової. «Майська ніч» уже, угу. Так. «Кайдашева сім'я», це Лідії Кушкової. «Хазяїн» Закарпенко Карим, угу. І «Украдене щастя» Івана Франка. Давно у нас в репертуарі. Заслуженого діяча мистецтву, угу. Головного режисера Анатолія Канцедайла. Серед зарубіжної сучасної драматургії – це «Маріца і Сільва», оперети. Імре Кальмана, оперети. Це комедія сучасна «Діоген» у постановці дніпродзержинського режисера Сергія Чулкова. Це «Безіменна зірка» у постановці Вілена Головка. «Заради любові», де Оксана Іванівна Петровська, наш художній керівник, грає головну роль. Це такі вистави, як «Ромео і Жасмин», сучасна драма про людей і тварин. От, до речі, ця вистава Волконського теж там про людей і тварин, і комах тільки, угу. Там метелики будуть, от. А це про тля і так далі, про людей і тварин. Із дитячих казок, старожил, так скажімо, ну, рекордсмен – це Катигорошко. Він, Анатолія Шияна, він був, була поставлена казка ще у 90-х роках. Певний час не йшла, але зараз В'ячеслав Волконський її переставив, зробив. Тобто оновив. Виходить, що ось увесь цей репертуар, от скільки вже років там? Більше 10, більше 20 більше, так, років, більше він 10. Увесь оці, час йде ці, в театрі. Ці вистави йдуть у театрі, і вони користуються популярністю. «Тітонька Чарлі» теж, угу. Серед музичних вистав. «Милі дітки», комедія, французька комедія, сучасна, весела, теж користується вже багато часу успіхом. Серед казок ще, значить, «Коза Дереза» Лідії Кушкової. Вона, ця казка, побувала за кордоном. Ми її вивозили, Оксана Іванівна Петровська організувала в 15-му році гастролі до Польщі та Чехії, «Козу Дерезу», «Майську ніч» і «Кайдашеву сім'ю». І «Кайдашеву сім'ю» побачили
наші слов'янські брати дуже гарно сприймали, хорошо приймали акторів і трупу, дуже були задоволені. Вам теж дуже довелось поїхати? Ні, я не їздив. Ви були. Так, і коза Дереза, ще декілька коза Дереза отримала два дипломи у 13-му році на фестивалі дитячої казки. Української дитячої казки. Лідія Степаніна Кушкова отримала диплом як кращий драматург. І як це, до речі, щодо автор. А, я називав щодо авторських. Так, так, як кращий драматург і краща вистава на фестивалі. Бачите, це супер. Якщо можна щось повести частинку України в інші слов'янські держави, так? Ага, то щоб не забув, то можу забути. Ну, це Польща була в 15-му році, а значною подією 19-го року це була поїздка за океан на інший континент. Ми побували на гастролях влітку у Канаді, у Торонто, і возили казку цю Діаспорі, так, показували? Коза Дереза. І концерт «Ангели тебе оберігають» Ігоря Кирильчатенка. Оце такі події значні. Ну, окрім того, що відсвяткували сторіччя. Ми перший державний український театр України, який було засновано у 18-му році в Києві урядом гетьмана Скоропадського. 23 серпня, це у нас був день народження, випустила «Укрпошта» конверт з непогашеною маркою, було керівництво міста, все знімали телебачення, ЗМІ. Пізніше гучно відсвяткували сторіччя на площі зранку до вечора. Був концерт, вітали нас і театрали, і керівники міста, і з інших міст. Була і каша, козацький куліш, і борщ, і виставка ретро-машин, і виставка ретро-костюмів. Це велика дата. Так, і, звичайно, в кінці року значна подія відбулася указом президента України. Був підписаний указ, і за вагомий в розвиток та популяризацію національного мистецтва нашому театру було присвоєно статус національного. Так, ви вже тепер національний театр. З кінця 18-го. Я вас вітаю, справді, дуже визначна подія для театру. А скажіть тепер, чи щось змінилося для самих акторів і в театрі? От стільки всього зроблено, вже є у вас і звання, і все. Але в театрі в самому щось змінилося, і чи стали актори жити краще? Акторам жити завжди, завжди весело. Завжди весело. Ні, ну, по-перше, змінений статус, з'явилася відповідальність. Тому що, коли все-таки театр академічний, з тебе відповідальність менше. Коли ти національний, ти повинен підтримувати цей статус. Держати марку. Мені здається, як саме? Що змінилося тепер? Що ви повинні тепер показувати і яким критеріям відповідати? Ну, в принципі, я вважаю, що в принципі сильно не змінилося, бо ми як і тоді працювали і робили гарний матеріал. В нас от кожного року десь по 8 прем'єр так, так. Інші від театри 5, так похвалитися від, не можуть. Так, від 5 до 8, якщо з малою сценою, то от у нас, вибачте, що переб'ю, за минулий сезон ми випустили 18 рік 8, і плюс у цьому році 2 вечори на хуторі біля Диканьки Володимира Назарова користуються успіхом. Ось побували на гастролях у Полтаві 4 дні в Полтавській області. Це такий мюзикл феєричний, святковий, з цікавою, такою, начебто простою, але музикою, яка западає з двох нот, западає в душу Володимира Назарова. Тобто ви трошки оновили. Режисер Володимир і аранжувальник Юрій Бєднік, звичайно, і режисер Володимир Назаров, він же автор музики і автор інсценізації. Він там уже два чорти він ввів, молоденький і старенький. Там дуже багато
багато таких знахідок цікавих, глядачі нехай прийдуть, не буду розказувати. Не треба, не хай треба. Прийдуть, ну, він довгий, хай так, будуть, більше 2 годин. Вистава десь 2 години. Так, десь 2 години, ну, всі основні вистави десь 2 години. Дуже цікавий там і такий і літературний, і музичний, така святкова вистава вийшла. «Суд і сповідь» – оце остання прем'єра, це спецзамовлення для університету, для Гончара, для технічний ліцей при Дієті він називався, зараз трошки не пам'ятаю, як його. Ну, всі знають, так. Так, технічний ліцей при Дієті, перша школа і педагогічний коледж були на прем'єрі, повний зал, «Суд і сповідь» за геніальним твором Ліни Костенко «Маруся Чураю» в постановці Лідії Кушкової. Ось таке. Тримаємо марку, ми усіми силами виїжджаємо на гастролі, беремо участь у фестивалях, дуже активно. Дуже активно виїжджати, ми так, зараз активніше. Ще не відкрився сезон, але дивіться, у нас концерти до Дня прапора і Незалежності України відбувся. День пам'яті Іловайської трагедії в Підгородньому, ось було нещодавно. День пам'яті героя оперного співака Василя Співака, який загинув. От, потім приїхали з фестивалю із Запоріжжя, який має назву «Вієфест». Возили туди концерт «Ангели тебе оберігають», привезли диплом. Плануємо взяти участь 9 жовтня у Києві на фестивалі моновистав, із моновиставою «За надмірну любов» Марина Проценко їде. І також у жовтні плануємо взяти участь у фестивалі у Миколаєві, який має назву «Homo Люденс, людина, що грає в перекладі. І з виставою «Війни немає». Дуже великий об'єм роботи, стільки так, ви ось розповіли. Я не знаю, там, як можна взагалі, скільки сил треба набратись за цей весь час, щоб показувати, їздити і весь час бути активним. От весь час в силі. Ну, я не знаю, як ваші актори витримують. У нас трупа працьовита і всі горять цим. А скільки людей, основний такий склад, скільки, 30 осіб чи більше, скільки ви казали? Акторський склад, ну, близько 35 осіб за штатним розписом. От, плюс балет, оркестр. Артисти балету, артисти оркестру. От, звичайно, є люди, ми пишаємося всією трупою, тому що театр – це як футбольна команда, тобто Ніхто не повинен випасти, один в полі не воїн, головний персонаж. Ну так само, як і на телебаченні, у нас теж. Головний персонаж, так само, всі працюють. Без резонерів, без кушать подана і так далі. Але, звичайно, ми пишаємося, наш театр має славну історію за 100 років, тому слід згадати таких людей, які починали творчий шлях у цьому театрі. Це, наприклад, Іван Мар'яненко, актор і перший директор театру, комісар він тоді називався, і Олександр Загаров, Лесь Курбас, відомий режисер-реформатор, у 20-му році поставив гайдамаки за Шевченком. Потім були, коротко, всіх не назвеш, звичайно, Южанський, Задніпровський, потім у 40-х-50-х Ілля Кобринський, Капацький, у 60-х Іван Казнадій, режисери, це такі великі маститі режисери, потім Володимир Божко, у 80-ті роки Анатолій Літко, Олександр Михайлов, потім пізніше був Микола Волошин, який, на жаль, от декілька місяців пішов із життя, був головним режисером. Акторів дуже багато, це Хрукалова, заслужені народні артисти України, Зінида Хрукалова, Овчаренко, Людмила Бондаренко, Карпенко, Станкевич,
Бориса Гліпська, Ганна Козловська, Марат Стороженко, 60-ті роки, якщо брати, Марат Стороженко, Володимир Шевченко, Григорій Басенко і так далі, і тому подібне. Ну, звичайно, не можемо пишатися людьми, які, ну, також пішли з життя, заслужений артист Петро Павлович Кулик, Станіслав Дрожаков, це ті, що ось ще нещодавно відносно. Пишаємося і тими, хто зараз не працює в театрі, але здравствує. Це директор, художній керівник з 94 по 16 рік Валерій Іванович Ковтоненко, народний артист України, заслужені артистки України Людмила Білінська, Лариса Булдигіна. Ну і зараз, звичайно, якщо про футбольну команду, я вже сказав, то звичайно тренером, пишаємося Оксаною Іванівною Петровською, яка дуже багато зробила корисного для театру за останні два роки. Відбувся ремонт капітальний фасаду, зимового саду, дах відремонтований. Потім у нас звання отримали, значить, Віктор Гунькін став народний артист України, Світлана Сушко отримала звання заслуженої артистки України. Шість чи сім працівників стали заслуженими працівниками культури. Олексій Коваленко теж став заслужений діяч мистецтв, який головний балетмейстер наш, теж став заслуженим діячем мистецтв України. Ну і в трупі, звичайно, народні наші артисти, заслужені народні артисти Лідія Кушкова, Михайло Чернявський, Василь Крачковський, Віктор Гунькін, Григорій Маслюк. Заслужені артистки України Неля Ніколаєва, значить, Ірина Медяник, Наталія Тафі, Світлана Сушко вже назвав, Марина Проценко, Валентина Сушко, Жанна Дмитренко, Володимир Бережницький, Валерій Мойсеєнко, Вілен Головко. Ну, всіх не можна назвати. Звичайно, це ж ми можемо трупа так 35 звичайно, осіб, хай не ображається. Хай вибачте, не якщо когось не назвали, але справді зрозуміло, що дуже багато відомих, видатних, творчих людей є у театрі у вашому. І справді це потрібно пишатися цими людьми, так? І це вражає, що їх стільки, так? А з приводу тих сучасних постановок, про які зараз багато хто говорить, і різні театри намагаються поставити щось сучасне для того, щоб трохи видозмінити театр, видозмінити оту класику, яка була, може щось додати і привернути глядача молодого, сучасного. З приводу от таких тем є зараз дискусії, тому що хтось погоджується, хтось вважає, що потрібно, щоб все-таки театр залишався класичним і не треба нічого робити, бо є інші театри, які можуть показати вам що завгодно, різні жанри і різні постановки. Ви як думаєте, от ваша думка, чи, ну, принципі, чи потрібно модернізувати театр? В принципі, ви маєте рацію, так як наш театр академічний. Тобто це говорить про те, що ну, десь дорівнює класичний, так? Це, ну, академічна, ну, музика, якісь правила, якісь академічна канони музика, повинні наскільки бути, я знаю. Тобто, академічна, розділ естрадна музика, академічна музика – це якісь канони. От, але театр не може існувати лише на класичних, триматися на виставах за класичними творами. І, звичайно, у нас є багато творів, сучасних, той же Ромео Жасмін, що я сказав, Вахтер, абсолютно точно, Волконського, це, значить, театр абсурду Гарольда Пінтера, відомого англійського драматурга, сторож в оригіналі називається. Ну, вам, в оригіналі вам «Декія Тейка» називається. Ну, це вам вдається от молодь привертати їхню увагу, запрошувати, і щоб вони приходили з задоволенням дивитись на сучасні? Чи вони більше люблять все ж класику? Звичайно, успіхом користуються маленькі, от я задав, «Маленькі подружні злочини» на малій сцені, де грає Віктор Гунькін, Ірина Медяник, Діана Айше – постановник. Ця вистава вже
користується успіхом у нас 5 років. Десь років 4-5. Це сучасна молода режисер-випускниця Карпенка-Карго інституту, сучасний Ерік Еммануель Шмідт. Угу. Сучасний драматург, от, користується попитом у молоді. І не тільки ця вистава, і «Милі дітки», і «Тітонька Чарлі» користується попитом, і серед сучасної драматургії «Війни немає», угу. Це Волконського теж. Вистава за Борисом Гуменюком, теж ветераном АТО, як і головний наш виконавець Ігор Кирильчатенко в ролі солдата. Та й я можу навіть... Ну, зрозуміло, що справді є і сучасні зараз у вас твори, тобто люди приходять, чи бачать вони сучасні костюми? Я маю на увазі, що от оснащення, так? Музичний супровід. Це треба підготувати і сцену. Дивіться. Сучасну таку, так, які є в світі. Дивіться, ось із сучасний Анатолій Крим, сучасний наш драматург. І за цією п'єсою Володимир Назаров поставив шикарний мюзикл «Один день із тисячі ночей». Угу. Користується шаленою популярністю про пригоди легендарного Ходжуна Срідіна. Потім зову сказати про авторський твір, і теж він, це прем'єра минулого року, Володимир Назаров написав п'єсу, я зробив переклад, «Пірасмані» або «Мільйон червоних троянд» про кохання грузинського художника Ніко Пірасмані до французької актриси. Теж користується. Потім у нас, значить, «Жив собі пес», теж нещодавно була поставлена, мюзикл. Це, як сам режисер каже, це вистава для дітей до 85 років. І це так. Всі люблять. Да, тобто так, це і для дорослих, цікаво. І дітей. Угу. Теж там блискуча музика, вірші Петра Маги. Оці всі вистави, угу, що я назвав, це на вірші Петра Маги, відомого київського журналіста, вашого колеги і поета. Слухайте, ну стільки всього репертуар є. Репертуар дуже різноманітний у нас. І сучасний, треба класичний, до вас йти і для дітей. Так? Ну, от, хочеться, щоб ви так і звернули до глядачів і запропонували їм прийти. Вже знаємо, коли приходити, але все ж, щоб було ще цікавіше. Будь ласка, ну давайте з нас почнемо. Любі глядачі, ми вас запрошуємо 19 жовтня на відкриття нашого нового 102 сезону на виставу «Свічене весілля», а також раді будемо вас бачити на будь-яких наших виставах, тому що театр – це дійсно цікаво, це гріє душу і це об'єднує людей. Ну, я так вважаю. 5 листопада буде прем'єра для загалу. Буде прем'єра «Суд і сповідь», за твором Маруся Чурай. Теж ласкаво просимо. Потім щодо музичного супроводу і сценографії. Костюми, так. І ще і постановки хореографічні. Це теж дуже важливо. Так. Звичайно, вистава не може існувати без сценографії, не може існувати без музичного супроводу і без, ну, тим більше музично-драматичного, без хореографії. У нас прекрасні художники працювали, той же Іван Шулик, колись був Корольов, Скрипка, раніше Пожар, Іван Шулик, Тетяна Чухрій, Дар'я Біла, це молоді наші сучасні. Знаменитий Станіслав Петровський, київський режисер, у нас ставив «Сільву» та інші вистави. Зараз працює Володимир Миколюк. Але щоб втілити декорацію життя, то потрібно і костюми, треба їх виготовити, тому виробити. Тому, звичайно, без Яноша Василаки, це люди, які стали заслуженими працівниками культури, Янош Василаки, завідуючий столярним цехом, Людмила Ситягіна, завідуюча бутафорським цехом, декораційним, Людмила Боброва,
швацьким і костюмерним цехом, Світлана Бардадим, Валентина Норець, ці люди втілюють замисел художника в життя, тобто створюють під керівництвом Ігоря Дворника, завпоста нашого заслуженого працівника культури. Втілюють життя, але, звичайно, ще декорації, щоб втілити в життя, потрібні гроші. Нам допомагають партнери наші спонсори. Це Міжнародний благодійний фонд «Солідарність» Олександра Петровського, фірма «Алан» В'ячеслава Капустіна. Також раніше, в минулі роки, Віктор Веретенников, письменник і політик, нам допомагав, і Любов Лисенко, підприємець. Ну, ось так, разом можна все робити, так? Якщо всі звичайно разом складуть всі свої зусилля, то все буде можна побачити. І ми сьогодні почули, дякуючи вам, скільки людей працюють над створенням тих постановок, щоб люди прийшли з задоволенням, подивилися, побачили нові, сучасні, цікаві твори. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були у нашій студії. Справді, ми пірнули в театр і побачили, що там робиться за кулісами. Я вам дуже вдячна за це. Тож сподіваюся, що той сезон новий буде вдалішим набагато, ніж всі ті решти, які були до того. Так? Ви з більшою силою будете працювати, могутнішими будете, сильнішими і ще більш творчими.